Центр «Дія Бізнес», який на початку грудня відновив роботу в Одесі, нині працює не тільки як хаб, а й як пункт незламності для підприємців. Постійно до 30-40 людей знаходяться в центрі «Дія Бізнес». Люди таким чином могли працювати, продовжувати вести бізнес, зігрітися, заряджати гаджети. Люди продовжують боротися, не дивлячись ні на що. Наталя – власниця магазину вишиванок. Генератора та людину, яка буде його обслуговувати, дозволити собі не може. У крамниці холодно, але до того, що зима буде важкою, себе та колектив жінка готувала заздалегідь. Сили додають наші відвідувачі, які приходять в крамницю. Починає вечеріти, ми запалюємо свічки, запалюємо гірлянди від батареїк в крамниці, ходимо з ліхтариками, з кожним клієнтом, тому що зараз кожен клієнт він на вагу золота, безперечно. Для Наталі зараз найважливіше – зберегти людей, забезпечити хоча б зарплату. Досі сервіс «Дія Бізнес» для неї був зручним інструментом, щоб сплатити податки без черг. Тепер розраховує завдяки йому отримати гранти, які й допоможуть розвивати справу. Доступ до фінансування, доступ до грантових продуктів, знайти партнерів для експортної діяльності у разі виходу на зовнішні ринки. Закордонних партнерів виробникам вишиванок довелося шукати від початку війни. Адже рашисти розбомбили потужні виробництва у Харкові та на Дніпропетровщині. Багато майстринь виїхали за кордон. Крім того, наші вишивальниці принципово відмовилися використовувати білоруський льон. І знадобилося кілька місяців, щоб налагодити поставки з Китаю та Туреччини. Через все це середня вартість вишиванок зросла на 50%. Тож підприємці почали розширювати асортимент за рахунок патріотичних сувенірів. Під час окупації українці ховали прапори у банку та закопували їх під землю. Але ми вирішили позаємствувати цю ідею і зробити ці прапори, які не треба закопувати. Їх треба зберегти до Дня Перемоги і відкрити в День Перемоги. Такі прапори одесити купують і для себе, і разом з вишиванками на подарунки рідним, що виїхали за кордон. Вимушені біженці надсилають замовлення з різних куточків світу. Зараз попит на самоідентифікацію всіх тих, хто виїхав за кордон. Тому що коли ти за кордоном, я знаю навіть по собі, тобі хочеться просто забрунтувати себе з ніг до голови, щоб, не дай Боже, тебе не сплутали з якимось росіянином, щоб всі знали, що ти українець, тобі найкращий паспорт в світі. Війна змусила підприємців шукати зовсім нові можливості. Максим приїхав до Одеси із Запоріжжя у травні. Вдома лишив малий бізнес. Частково він там і залишився, і він працює. В мене є барбершоп та ще магазин косметики в Запоріжжі. І я трошки розширився і в Одесу тепер. Це трошки інше направлення. Це не косметика. Про новий бізнес поки не розповідає детально, але він масштабніший, ніж у Запоріжжі. Каже, війна спонукала змінюватися. Мене це змусило, розумієте, це виштовхнуло мене з зони комфорту. Більше працюємо, більше йдемо на ризик. Тож, і воно винагороджується. Переселенці відкривають в Одесі нові бізнеси та впливають на розвиток місцевих. Наприклад, у таксі-сервісах побільшало машин еліт-класу. Мене якось підвозив наш таксист, який з Маріуполя, в нього був червоний кожаний салон BMW, і він мені розповідав, що він до 15 березня сидів у підвалі в Маріуполі і чекав можливості виїхати. Кількість клієнтів у таксі-сервісах в останні місяці зростає. Частково за рахунок переселенців та одеситів, що повертаються з-за кордону. А також через те, що погода погіршується, а міський електротранспорт працює з перебоями. Проте побільшало і водіїв. Та кожного дня мені хтось пише, що там допоможіть, хочемо, там можемо. Постійно є нові люди, які хочуть влаштуватись в таксі. Ми не можемо зараз приймати усіх, тому що в нас немає такої кількості замовлень. Це про сотні людей йдеться. Проте є бізнеси, які потребують допомоги. Підприємці сподіваються на підтримку не від держави, а від місцевої влади, яка добре знає найуразливіші галузі. Проте поки змушені викручуватись самотужки. Очевидно, що весь туризм в Одесі просів. Очевидно. Очевидно, що їм треба допомогти зараз перекваліфікуватись або надати якісь пільги, щоб вони дочекались вже нашої перемоги і дочекались того туристичного сезону, який обов'язково колись буде. Марія Тарасова, Михайло Данілов, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».